позитивно. Люди можуть святкувати зараз два Різдва, бо є таке поняття «звичне Різдво», та? Тобто то так десятиліттями люди святкували, і я зараз можу часто почути там серед там свого кола знайомих, тобто ті люди, які перейшли на новий календар, тобто вони будуть святкувати 25 грудня Різдво, але і 7-го теж має бути якесь святкування за такою звичкою. Тобто як ви до цього ставитесь, і чи це питання просто воно перейде з часом? Ну, тут є таких дві відповіді. Перша відповідь така, що будь-яка реформа передбачає перехідний період, і відповідно, коли приймалося рішення щодо календарної реформи, ну, зокрема, я говорю про Православну Церкву України, то на всіх рівнях, і на рівні синоду, і на рівні архієрейського собору, і на рівні помісного собору церкви, була прийнята реформа, але водночас ті парафії, більшість людей якої бажають лишитись за старим стилем, вони таке право отримували. Тобто, якщо на якійсь парафії більшість людей, дві третини, побажали би відзначати за старим календарем, то вони таке право мають. І тому, якщо десь є громади, які хочуть 7 січня святкувати і всі інші свята також за старим календарем, вони це зробити можуть. Хоча таких громад є, ну, небагато. Все-таки більшість парафій перейшло на новий стиль. Це перша відповідь на ваше питання. А друга відповідь така, що ви казали, що 7 числа треба буде щось святкувати, а ми і будемо святкувати, тому що відповідно до церковного календаря 6 січня ми святкуємо Богоявлення, а 7 січня ми святкуємо собор Івана Хрестителя. Таким чином ці свята будуть наповнені і урочистостями, і богослужіннями, і молитвами. Я ще хочу повернутися до тих громад, які в меншості, ви говорили, ПЦУ, які все ж таки ще хочуть триматися старого календаря. Це ж не назавжди, тобто це на час того перехідного періоду на десь на 2 роки, чи як це з ними погоджено? З ними погоджено, що це є на перехідний період, з логічним переходом на новий юліанський календар. Однак все ж таки такий перехід не є абсолютно категоричним. Тому що якщо громада, наприклад, принципово бажає лишитися на старому календарі, і на це є там якісь поважні причини, ну, вона це зробити може. Тобто по факту у нас лишаться такі